Давид Горват – срібний призер обласних і всеукраїнських змагань з боксу та лауреат призових щаблів чемпіонатів різних рівнів. Боксер ромського походження, який у такому юному віці зумів досягнути чимало успіхів у спорті. Вже 8 років юнак займається у Мукачівському ДЮ США. Ти виходиш в ринг, ти вже перемагаєш, бо здолаєш свій страх заходити в ринг. Головне – швидкість і розум. Дай думати в бою. До зали Давида привів батько, який сам є випускником відомого на Закарпатті тренера Валерія Вишньова. Чоловік розповідає, син ще змаличку цікавився спортом. Давидові було 5 років, коли сам перший раз привів. Валерій Анатолійович казав, що той ще буде дуже рано, що на 5 років. Але я постійно проводив, лишив той, щоб він привикав в зал. Я приводив 3 рази в тиждень, оставляв серед дітей, щоб він ще звикав бокс. Мій син вже має успіхи, має кандидата майстера спорту, фіналіст чемпіонату України у міста Баяни. Боксер розповідає, аби здобути перемогу на рингу, потрібно бути зібраним і чітко виконувати вказівки тренера. Саме ці настанови допомогли йому здобути срібну медаль на всеукраїнських змаганнях, що цьогоріч проходили у Чернівцях. Хлопець зізнається, що суперники були гідними, а бої досить важкими. Треба лише слухати тренерів, виконати все, що вони кажуть. І якщо хочеш, то усе може получитися. Став другим на чемпіонаті України. І на чемпіонаті України по спартаку другим став. Чемпіонат України проходив у Чернівцях, у місті Бояни. Я програв супернику у фіналі з міста Запоріжжя. Рефері сказав, що я виграв, але суддя віддали йому. Давид каже, що бокс – це не лише хобі, а й справа його життя. Ставить перед собою чималі цілі та впевнено рухається для їх досягнення. Я хочу стати майстром спорту. Мотивують мої тренери Валерія Шпота і Валерій Анатолійович. І також тато мене мотивує. Тато з тобою займається? Да. Тренер каже, що у Давида є всі задатки справжнього чемпіона. Юнак наполегливо тренується. У залі має чіткі удари, він швидкий та, головне, вмотивований. Пан Валерій зізнається, що за щоденною працею і стоїть успіх будь-якого спортсмена. Він досить координований. От він розуміє всі вправи, розуміє, вміє зразу вловити нюанси, і коли я показую якісь складні вправи, там серії ударів чи там захисту, він це дуже добре розуміє. Якщо він буде так тренуватися, то він мало-помалу досягне ще більших висот, як кажуть, вершин. Нині Давид Горват щодня працює в залі, відточує навички ведення бою та вже в серпні знову представлятиме область на всеукраїнській арені.